Пес, який зірвався з ланцюга. Така назва вистави від театральної студії «Дар», що 5 років діє при Закарпатському академічному музично-драматичному театрі імені братів Шерегів. Допрем'єрний показ відбувся 23 квітня на малій сцені. Сучасна постановка і костюми, філософський зміст вистави, потужна гра юних акторів – все це майже піврічна підготовка та безсонні ночі останніх днів перед показом 20 вихованців і керівника театральної студії. Знімальній групі вдалося зазирнути за лаштунки. У гримарці перед виходом на сцену – хвилювання, але попри це – непереборне бажання показати себе. Деякі актори вперше вийдуть на сцену. Будда Адда. Це образ Будди, яка охороняє песика. Настрій дуже-дуже позитивний, я відчуваю себе енергійно, трохи переживаю. Хочеться вже грати на трошки інших людей, а не тільки на батьків. Я граю головну роль пса, який зірвався з ланцюга і не знав, що має робити на волі. Подивився пару відеороликів на ютубі і зрозумів, як це треба робити. І зрозумів, як вживатися в роль, як гавкати. І все таке. Я якось не хвилююсь, нема чого переживати. Дуже подобається, крута вистава. От всім сподобається. Це вже не перший мій раз, але все одно дуже волнительно, як ніби перший. Є капелька хвилювання перед, але тоді я збираюсь, налаштовуюсь на образ і виходжу на сцену. Дуже довго готувалися, всі були дуже втомлені, але буде гарна вистава. Хореографічну драму за твором польського драматурга Петра Ревіцького поставив керівник театральної студії Рудольф Зуринець та творча команда. Художник-постановник Віра Степчук, асистент режисера Тіна Легеза, танці та пластика Дмитро Сньозик. У даній виставі виступаю як сценограф і костюми. Задоволена працювати з такою молодою гарною групою, з режисером Рудольфом. І прочитала п'єсу, дуже сподобалось мені. Ну і зробили такі цікаві декорації. Ми планували їх на велику сцену. Ну і хотіли трошки більш сучасні так, подачу таку зробити. Костюмчики такі цікаві зробили. Моя задача була, щоб трохи дітей, по-перше, поставити їм пластику, хореографію, ну і зібрати все докупи, правильно їх розгріти все, пояснити їм і зробити якийсь такий, знаєте, ну, такі танці, які ну, потрібні від режисера. Це в нас вперше такий, і цей проєкт нам так відразу дав стимул, і до цього дуже нам приємно, що до цього як поставились діти. Тому що вони цього захотіли, а коли це захотіли діти, то і нам легше дуже з ними працювати. Рудольф Зуринець, постановник вистави, дебютував у ролі режисера. Для вихованців це перша за 5 років повноцінна вистава на сцені. До цього були лише коротенькі покази, відкриті уроки, майстер-класи. З директором мене викликав до себе у кабінет, каже, Рудольф, каже, є у нас один грандовий проєкт, дві культури, одна Європа, Польща, Білорусь, Україна. Каже, я б хотів, щоб в рамках цього грандового проєкту ви поставили виставу, повнометражну виставу для дітей театральної студії. Ну і я шукав матеріал, дуже важко шукав, допомогла мені київська подруга Іліна Генціцька, директор фольклорного театру «Берегиня», дала мені п'єсу, я прочитав, і ось ми поставили. 15 травня приїдуть поляки, вони будуть дивитися виставу, і вони вже нам скажуть, коли ми зможемо туди приїхати і презентувати свою роботу. Дуже пишаюся дітьми, я взагалі просто в захваті від їхнього ентузіазму. Вони просто, як то кажуть, рвуть і мечуть. Аби дізнатися про пригоди і долю пса, що зірвався з ланцюга і опинився на волі, варто відвідати прем'єру вистави на великій сцені 8 травня. Друга вистава – 15 травня. Юні актори запрошують, вхід вільний.